Аби зберегти культурну спадщину, реставрувати елементи народних промислів та розповісти молодому поколінню про ті традиції та звичаї, за якими жили наші предки, у Горінчеві родина Якем створила екосадибу. Наше село славиться як село каскарів, і тому ми собі придумали таку назву, що хата каскаря, бо колись давно люди збиралися вечорами, довгими вечорами, розказували собі різні історії, так і зароджувалася казка. І в нас і в селі також є відомий каскар Калин, який писав казки. І ще і в 60-х роках був Петро Лінтурн, теж відомий каскар, який випустив теж книги. Будинок наш побудований в 40-х роках. І залишився повністю так, як в ньому жили. Все так ми і зберегли. Будинок, що залишила пані Наталія і бабуся, перетворили на справжній музей. Подружжю вдалося зберегти хату в її автентичному вигляді, зібрати експонати з усього села та дати можливість закарпатцям та гостям краю ознайомитися з давніми традиціями. Уже 2 роки, як ми намагаємося зберегти нашу культурну спадщину, наш музей. Хату виникла ідея це мого чоловіка, я його повністю підтримала для того, щоб показати нашій молоді, показати нашим дітям, як давно жили наші дідусі, прабабусі, як жили, у яких будинках вони жили та які там є елементи побуту. Одним із найцікавіших та водночас найдавніших експонатів у музеї є швейний верстат. На ньому за часів наших предків створювали справжні шедеври з текстилю. Це є ткацький станок, який зберігся, дуже чудово зберігся, але не просто на ньому працювати. Давнішні люди, як вони змогли зробити цей станок, він повністю створений без одного цвяха взагалі. Самі собі вони створювали. І дуже важко було його скласти, тому що вже нема кому, були в нас тут іще старожителі, жінки, які допомагали мені його відтворити і показати. На такому станку виготовляли собі тканину, а вже з тканини собі могли зшити плаття, чи блюзочку, чи плаття вже собі могли шити. Це є дуже довгий процес, тому що для того, щоб заправити такі ниточки, а ці ниточки треба було спочатку виготовити. Сировина на той час у нас були коноплі. Їх треба було виростити, потім обробити, замочити, потім телли на такому станочку, потім їх розпушували, чесали. І вже лишень потім, коли виготовили ниточку, заправляли цей станок і ткали собі таку тканиночку, щоб пошити собі вже одяг. Також тут представлені ємкості для зберігання продуктів, праски та інші вироби, що використовували для домашнього вжитку. Таких унікальних речей, як були в той час, їх зараз практично не виготовляють, тому що ця робота була виготовлена власноручно, підібране дерево, підібраний матеріал, природній матеріал, який не робив шкоди продуктам. Це, наприклад, іця, але у цьому зберігали масло, змогли зберігати якісь бринзу, наприклад, молоко кисле, щось зберігали таке, що могло довго стояти, тому що воно не псувалося за довгий час. Це праски, аналог сучасних прасок, але вони дуже називали їх теглазовими у нас у Горінчеві, де заповнювали цю праску розкаленим вугіллям і цим прасували. Також ще було до цієї праски, ще коли клали такі, у нас казали плісіровка на спідницю таку, робили її якби на складки, то клали ще таку дерев'яну дощечку і прасували цими. Звісно, що це праска скорше дуже вигорав тот вуголь, що вона потім остивала, але за той час все підмінювали вугілля свіже, щоб воно довго трималося. Родина Якем і досі збирає експонати для своєї хати каскаря та прагне зробити музей справжньою культурною пам'яткою громади.